Тепла погода сприятиме вегетації посіяних культур, кажуть аграрії. За прогнозами, підвищений температурний режим буде зберігатися до кінця жовтня і на початку листопада. А дощі, які нещодавно пройшли по усій території України, зволожили метровий шар ґрунту до оптимального рівня. При збиранні та плюсова температура, яка сьогодні є, значить, вона позитивно впливає на вологість як і кукурудзи на зерно, яка збирається, так і відповідно сої. При такій погоді 10-12 днів зрозуміло, що основний осінній комплекс буде завершений. Аграрії Хмельницької області збирають рекордні врожаї кукурудзи на зерно. Середня урожайність складає 82 центнери з гектаром. Ще до збирання залишилося 110 тисяч гектарів. При урожайності 82 центнери – це вперше така урожайність на Хмельниччині даної культури. Вона є найвищою по Україні. Дана урожайність, і при успішному завершенні збирання Хмельниччина буде мати більше як 3 мільйони тонн. Не гірше вийде на урожай і цукрових буряків. Урожайність цукрових буряків в середньому по області складає 438 центнерів в середньому. Значить, цукристий сьогодні сягає за 16,5, значить, це порівняно до минулого року майже вище як на 1%. Цукру з нового урожаю варять 4 цукрових заводи – Теофіпольський, Красилівський, Старокостянтинівський та Наркевицький. Хотілося б дійсно відмітити роботу Наркевицького цукрового заводу. В першу чергу та реконструкція, яка була проведена в минулих роках, значить, сьогодні показує те, що і вихід цукру, і забрудненість є одною з найкращих серед цукрових заводів, які працюють на Хмельниччині. В області продовжуватимуть практику проведення сільськогосподарських ярмарків. Від початку року в районах, селах і містах краю їх відбулося майже 2000. На них можна придбати сільськогосподарську продукцію за цінами виробників. Черговий головний ярмарок області на вулиці Прибузькій у Хмельницькому відбудеться вже незабаром.